Трагедія на дорозі обірвала відразу три життя. Аварія сталася на автошляху Вище Ольчедаєв, Кутюжани, Муровані, Курилівці. За попередньою інформацією, водій автомобіля Toyota виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з зерновозом МАН. В результаті і кермувальник, і пасажирки легковика від отриманих травм померли на місці ДТП. Всі вони місцеві жителі віком 55-60 років. Відкрито кримінальне провадження. Скажені укуси. У Калинівці пес покусав 5 людей. Сталося це на вулиці Островського. По дорозі у ветеринарну клініку хвостатий помер. В нього лабораторно підтвердили сказ. Постраждалі зараз отримують лікування. В Калинівську районку звернулись 4 дітей та 1 дорослий. Та медики припускають, що таких людей набагато більше, але вони не звертались за допомогою. Тож закликають всіх обов'язково пройти обстеження і звернути увагу. Інкубаційний період сказу триває від 1 місяця до року. Перші симптоми схожі на звичайний грип. У Вінниці активно ремонтують прибудинкові території. І хоча цьогоріч через пандемію кількість запланованих під капремонт дворів довелось скоротити, та повністю їх оновлення все ж таки не відмінили. Першочергово роботи проводять там, де їх розпочали ще до коронавірусної епохи. Або ж там, де були замінені мережі та комунікації. І таких адрес у місті 34. До складу капітальних ремонтів входить як заміна бордюрів, облаштування тротуару для безпечного проходу пішоходів, розширення проїздів та капітальний ремонт вимощення навколо будинку. Крім того, в співвласників є можливість долучитися до цього процесу, покращити свій двір, благоустрій шляхом співфінансування. Наразі роботи тривають у дворах Политвиненка 31 та Юності 31. Тут комунальники розширюють проїжджу частину, облаштовують тротуари та вибущення навколо будинку. Тут була отмостка, вона була 1,50 м. Ми її зробили метрову, це все обрізали, зняли і зробили її метр, так як положено по стандарту. Саме головне, це робиться водовідведення, бо тут було дуже багато звернень ті роки. Ми робили частково, пробували відвести воду, не вийшло. І хоча роботи ще не завершено, мешканці багатоповерхівок вже оцінили старання комунальників. Вони ж роблять на благо людей це все, а не просто так зроблять людям, де добре. Хлопці постійно працюють. Так що нема жалоб на них. Коли дощ йшов, всю грязь отсюда смивала на дорогу. І люди не могли вийти з під'їзду. Тому ми за